Михайлу Юхновському 95-й рік. Народився у селі Княгинині на Рівненщині. Пішов на фронт у 17 років. Чоловік розповідає, спершу воював на території Польщі від радянського до німецького кордонів. Форсував Віслу біля Пулав, ото я пам'ятаю. Добре. Пізніше пішли в Польщу, то ми йшли аж до Одера. З боями ми воювали під Познанням в Польщі, то дуже сильні бої були там під Познанням. А пізніше ми пішли на Одер. На Одер, форсували Одер і пішли на Берлін. Найстрашніше то було в Берліні, звісно. Там страшно, тому що німці дуже сильно там. Малий ходив з оружієм, і старий ходив з оружієм. Всі вони дуже вооружені були. Син Михайла Юхновського Юрій гортає сімейний альбом і пригадує розповідь своєї бабусі Галини Фортунатівни. Зібрала якусь турбинку сала соленого, сухарів і поїхала. Мала з собою ці військові трикутнички, листи такі військово-польову пошту, адреси не мала жодної. Ну і шукала, питалась там у військових, де та частина, де та частина. Військові брали її в свої військові ешелони, бо транспорту не було. Батька шукала дуже важко, тому що його частина весь час йшла в наступ. Коротше кажучи, арештували її. Побачила, що їде якийсь військовий, як вона казала, Бобік, відкрита машина така з генералами. І вона, каже, вирвалась від тих конвоїрів. І побігла до того Бобіка, показала цим генералам ці листи військові з фронта батькові і дядькові, розказала, хто вона, що вона. А це був якраз командуючий фронтом, маршал Конєв радянський був такий. І він дав команду якомусь своєму підлеглому доставити бабцю в ту частину. Михайло Рафаїлович каже, під час війни отримав два кульових поранення в праву ногу. Перше – у 44-му в Польщі, тоді одразу із госпіталю пішов воювати. Друге – 19 квітня 45-го під час взяття Берліну. Я був ранений в Берліні біля Тюргартен. Ото як я пам'ятаю все життя біля зоопарку берлінського. Я був в зв'язку, і десь необережно виставив ногу за те і получив по нозі. Мене привезли в госпіталь, а я почав проситися у главврача, а главврач жінка була. А вона питає мене, а ти вмієш терпіти? Кажу, попробую. Звісно, вмію. Бо хотіли ногу відрізати. Вона взялась мені ту ногу дезінфікувати. Це значить, в шомпор з револьвера намотала бінта, всунула в йод і каже, терпі, козак. І я терпів. І вона так два рази врала і зрали. Сьогодні Михайлу Юхновському про війну нагадує червоноармійська книжка про проходження служби, довідка з госпіталю про поранення та 19 медалей, три з них – бойові з фронту. За відвагу, за взяття Берліну та за перемогу над Німеччиною. Раптом ми почули страшну пальбу. Тоді була перемога. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини.